Ну, тема стосується, значить, застосування. Застосування. Кільця. Були функції. Для розв'язання. Фактично йдеться про методи розв'язання системної рівнини вуглових рівнянь, але для того, щоб підійти притул до самих методів, да, треба почати здалеку. Треба дослідити взагалі, що собою являє нужна розв'язка системи вуглових рівнянь. Як пов'язана ця множина розв'язків, да, з набором функцій, які задаються системою рівняння? Ну, йдеться про такий клас методів, алгебраїчні методи, розв'язання систем полінаміальних рівнянь. Про такий клас методів йдеться, які базуються на побудові наслідків, да, східної системи. Якщо ми розглянемо систему рівнянь, частину константи, що знаходиться в правій частині системи, і записати ось таким чином систему рівнянь. Один з відомих загальних і, значить, корисних підходів до розв'язання систем таких полягає в тому, щоб будувати наслідки, та, з цих систем, тобто інші системи вивчити. Де функції вже жити? Функції простого вигляду. Функції простого вигляду. Ну, умовно кажучи. Тобто функції, які у певному сенсі, в тому чи іншому сенсі, більш просто збудовані. Так? Наприклад, мають менший степінь нелінійності. Або залежать від малої кількості змінних кожна. Да? Причому так залежить, що можна послідовно розв'язувати нову систему, да? Знаходячи змінні на одну за одну. Ну, метод лінійних імпліцент, можливо, відомий вам, про який Михайло Миколаївич розповідав раніше. Коли будуються лінійні рівняння, що є наслідками вхідних. Да? От саме на побудові таких наслідків базуються атаки, які запропонував Ніколас Кортуа на потоковій шифрі Теокліт і Лілі 128 на початку нульових років, у 2003-2004 роках, да, з'явилися алгебраїчні атаки у сучасному розумінні сенсу, да, цього слова, які базувалися на можливості побудови наслідків систем рівнянь, які описують потоковий шифр, ну, системи рівнянь гомоутворення, да? Наслідків, що мають менший степінь. Якщо вам вдалося сформувати достатню кількість таких наслідків системи рівнянь достатньо великого степеня, да? А степінь нелінійності функції наслідків, да, є менше, то можна застосовувати метод введення нових змін. Іноді, так?
той час, як застосування цього методу дохідної системи, да, видається практично неможливим. Тобто зменшення степені нелінійності у наслідках, да, системи лінійності дозволяє застосовувати інші методи для цих систем. Якщо вони лінійні, розв'язують їх без середньої. Якщо вони мають невеликі степені, значить будуть нові змінні і розв'язувати цю систему введення нових змінних. Да. В той час, як безпосереднє застосування цього методу, да, до вхідної системи є неможливим. Можна збудувати іноді, значить, таку систему нових рівнянь, де змінні вдається послідовно виражати одну через попередні зміни. Ну, наприклад, певне рівняння залежить тільки від однієї зміни. Так? Її можна відновити. Ну, далі, значить, наступне рівняння залежить від двох змінних, попередньої і ще однієї. Так? Можна відновити цю другу. Ну і так далі. От, значить, такий метод перелічення розв'язку. Так, можна застосувати, щоб знаходити в цьому системи рівняння за системою та наслідками. І в цьому плані, значить, природним є запитання, та, а як взагалі будуть збудовані ці наслідки? Так? Які рівняння можуть бути наслідками системи, фітної системи рівняння? Які властивості можна загально цих наслідків, значить, ну, встановити, перевірити, ще оцінити якісь параметри, які характеризують от простоту, да, простоту систем наслідків, системної лінійної полових рівнянь. Для того, щоб відповіді отримати на ці запитання, да, фактично доцільно, да, ну, значить, на велику теорію таку побудувати, розглянути. Да, яка стосується ідеалів кінця булових функцій. Ну, одразу забігаючи декілька вперед, я скажу, що наслідки – це фактично елементи ідеалу кінця булових функцій, які породжуються, да, функціями у лівих частинах системи. І в залежності від того, яку будову має цей ідеал, які функції він містить, того чи іншого степені, да, яким можна базис знайти, зручний, да, для застосування цього ідеалу, в залежності від цього, да, і буде розв'язуватися система вхідна нелінійних рівнянь, ну, більш або менш швидко. Да. Ну, давайте почнемо з визначення. Значить, ну, по-перше, множина B усіх булових функцій від n змінних діляться, да, відносно операції по точечному додавання. Ця множина стає кільцем. Ну, поняття кільця вам знайомо, ви пам'ятаєте, що це означає.
Це означає, що фактично ці операції задовольняють родним властивостям. Да? Ну, при тому, що тут це буде і комутативно. Да, а саме. Комутативність асоціаційність додавання множення функції. Є нейтральний елемент, це нульова функція. Да? Є нейтральне відносно множення, це функція константа одиниця. Константа одиниця. Ну і властивості комутативності, асоціативності, множення додавання мають місце. Да? Це кільця, який, як у будь-якому кільці, да? Може бути ідеалом, якщо було функції. Ну, нагадаю, що множина І було функції. Називається ідеалом, якщо для будь-яких і для будь-якої функції H з Bn, да, виконуються умови сума елементів ідеалу. Також належить ідеалу, так? Добуток функції з ідеалу на будь-яку, також належить цьому ідеалу. Ну, тобто, це загальне значення ідеала кільця, і я його просто нагадав. Ідеал – це підмножина, що замкнена відносно операції додавання, так, множення на будь-які елементи кільця. Це ідеал.